Доброго дня, так це радіон в Студія працює Елена Довгані. Це наш спецпроект Свідоме життя, в якому ми говоримо про цінності, відповідальне лідерство. Але сьогодні будемо говорити і про музику. Також на студії Дмитро Шуро. Він же п'янобой. Він же в минулому музиканту Канеельзу земфіри. І що важливо, оскільки ми будемо про це говорити в нашому свідомому житті, і посол Руху Хіфоші. Проти про це теж в доброго дня. Доброго дня, дякую, що приїхали. Приємно бути. Я знаю, що у вас тут днями вийшла нова пісня з Джамалою Ендорфіни. Буквально презентація нещодавно. Ну класно, у вас щось нове відбувається, якісь активності, тому що музиканти, я до речі, ваш пост читала в Фейсбуці, може його теж зацитувати. Є цікаві моменти щодо карантину, що зараз не той драйв, не те життя, але тим не менш у вас от є таке новеньке, як ну, настрій. Ну, пост насправді був не зовсім про драйв і не про життя. Це був скоріше такий потік свідомості людини, яка все своє життя займається музикою і. Незважаючи на те, що піанобой це не, не бізнесовий проєкт стратегічно, тобто він виник природнім шляхом, не задумувався, не планувався і розвивається туди, куди розвивається, згідно з його аудиторією, да, яка будується. Але тим не менше, ми дуже багато ну, вклали сил і емоцій, і, і ресурсів, і фінансів у все це, а лише для того, щоб зараз зупинитись в ситуації повного, а, як це сказати, Ем... Локдауна, як всі інші, теж. розумієте, локдаун це коли він же по всій планеті локдаун, Та. не тільки в Україні. Та. Тобто не можна звинувачувати когось конкретного у локдауні. Ми всі, всі в цьому човні. Але вас... у нас це трішечки по-іншому відбувається. Наш локдаун трохи інакший локдаун, тому що в нас, в принципі. В нас просто забрали певні можливості, не забираючи їх в інших, наприклад, сфер, але нічого взамін не пропонували і не пропонують. І мабуть, цей пост взагалі я писав, коли в день, коли відминулося три концерти за день. Да, ви писали а, ще та. навіть і, в Вінниці, і в це, Україні. це були концерти, які дуже давно були поставлені. Це такі класичні вересневі історії, які звичайно зараз там по різному проходять. І був якийсь зараз дуже великий хайп про те, як це було в Дніпрі, в Одесі, що там всі люди роблять, що хочуть. Як угу. ви хотіли, звичайно, вони роблять, що хочуть. Це ж маса людей. Ну, без масок і, там це, зрозуміло? ходять, не дорі... Соціальної дистанції. Да, там бардак, це Немає. зрозуміло, питань нема. Ось. Але тим не менше, ці історії вони були актуальні вздовж всього карантину. Тобто людям не давали конкретних якихось там рішень, можна проводити, не можна, їх просто тримали. Вони а що прузі. ви маєте і, на увазі, і... що інше можна, а нам ні, що Нас поставили в інші умови. А, ну, Можна ходити в ресторани, можна їсти в кафе. Але а, там мож, теж має бути ходити. певна відстань, там теж ці маски, там ну, якось теж якісь нюанси. А ми на, концерт, на концертах, на сольних, які ми робили в Одесі, в Києві на вертикальному концерті, ми скрізь дотримуємося всіх норм. Ну, нас у нас в зеленому все театрі в Одесі теж було. тобто щось да, у Так, пост було. був а, через те, що якраз в той період ввели ще нові а, обмеження для проведення концертів, а, крім тих, що вже були. Uh -huh. Тобто, якщо ви там не в курсі, є постанова про те, що. А тепер концерти мають право проводити лише організатори з кведом проведення концертів. Основних основним. Mm -hmm. Тобто, я наприклад, в мене є ФОП, да, і в мене теж є квед проведення концертів, але він не є основним. А в мене основний квед — це створення музичних записів і їх видання. Ось і таким чином частина концертів злетіли не через карантин mm -hmm. і не через нові норми, а через те, що просто а, в цих організаторів немає немає відповідних кведів. А його можна внести? Це може його можна внести, ну, але так. це ж не робиться за день. Uh -huh. Ось. І таким чином ці люди не мають права офіційно нам заплатити гроші, через те, що вони цим не мають права займатися. А ми не можемо їхати на концерт, який не проводиться офіційно, тому що ми платимо податки. І це все сталося раптово. Це все сталося раптово. Ніхто до цього нікого не готував. І це все-таки локдаун трохи інакше. Знаєте, це коли е, таке враження, от ви пливете на човні, да, і е, е, у вас немає їжі, е, немає е, води, вже закінчилося все, е, риба не ловиться. Але якось хоч погода нормальна, да? а тут ще й Йоханей Бабай, нормальна. починається шторм. Я... Ось, і в таких ситуаціях, ну я а, достат достатньо успішний музикант для того, щоб протриматись певний час. Тих да? і... про це пише. Да, в мене достатньо велика команда, нам всім важко. Але пишете ми... про те, що податки платили 10 років. Да, ми тримаємось, да. але а, тим не менше. А що робити новим музикантам, які зараз з'являються, які, наприклад, стартують прожекти, як їм очікувати, якісь там як їм планувати щось, коли все змінюється так часто? І я думаю, що це справа все ж таки не тільки в хворобах, в карантинах і не тільки у світовому глобальному колапсі, який відбувається. Це все ж таки послідовність дій, а конкретно в цій країні теж безаламберність така певна, так? Да? Я не знаю, як це назвати. Я просто я не, не загли я не занурена в політику людина. Я не, не маю достатньої інформації для того, щоб давати якусь оцінку. Тому що я не розумію, як може давати оцінку, базуючись на якихось там щоденних так, ну, Це новинах. Може й не зовсім політика, да. так. Тому що якщо Міністерство культури це співпраця теж із вами, артистами, і якщо там в одних сферах, як ви кажете, це нормально, там якісь речі все-таки зробити, піти на зустріч, то тут теж. Бо я дивлюся, що дійсно музиканти вони хто як може. Ви робили вертикальний концерт, да. без обмежень робить цей безпечний автомобіль. Більний концерт на литовищах, теж там і на воді, вже uh -huh. хто як може щось там намагається щось з цього зробити. Але мож, можливо, дійсно, якось зустрітися, запропонувати якісь варіанти і так далі. Да, Навіщо -да взагалі ця зустрічі? Ви знаєте, це як. Ну, з міністром культури Ре Реально. Потрібні, потрібні, потрібні нормальні послідовні рішення. Я, мені здається, що багато зустрічей не потрібні. Це ж абсолютно якісь такі ну, так, оч вас очевидні почують речі. Цього поста. А наскільки я знаю, що багато зустрічаються. Я там не, не, не вхожу ні в, ні в які спілки, і якщо чесно, не знаючи там багато внутрішньої інформації, не вважаю за потрібне приєднуватись до якогось когось, з таборів в ці ситуації, але я знаю, що багато зустрічей відбувається. І що? що це дає? Це просто, мабуть, якась така елементарна компетентність послідовність має бути. Ну тобто, ми, ми давали концерт у палаці спорту 8 березня. Це в результаті останній концерт українського артиста, великий такий відкритий, який відбувся в Україні. Нам просто пощастило реально наші анголи в той день були скрізь нами. 12-го ввели повний карантин, закрили всі концерти. Восьмого ми проводили концерт у палаці Сстигли. спорту. І ми і встигли, і все було б класно. Але 5 березня за три дні до концерту, а, а, я ж пам'ятаю, міністр або хтось там а, на той момент зробив заяву дуже, дуже таку невизначену про те, що ну будемо сворачувати, будемо прикривати всі ці концерти. А як вони будуть їх прикривати? Які саме дії, який буде план, ніхто не сказав. Але в мене там 150 людей було на сцені. Серед них були діти підлітки. В нас ішли якісь репетиції, і всі. Всі в шоці, що це буде, чи можна йти на концерт, чи не можна. Люди здають квитки. Тобто, uh -huh. ми за три дні до концерту. Це просто приклад. да, я лише всього-навсього маленька піщинка uh -huh. українського шоу-бізнесу, який, в принципі, за останні там два-три роки розвернув крила в певній мірі. Ось, а і в нас колосальні були проблеми. Ми ледве провели цей концерт, просто тому що люди вийшли і щось невизначене сказали. Uh -huh. да, цікав... yeah, Цікаво, що, вибачте, що я вас перебуваю, Лона, але мені просто подумалося. Цікаво бачити, як розмова, яка планувалася, в принципі, бути про музику про Та -та. вічне і про філософію угу. життя про людей, а все одно переходить у площину актуальних речей, тому що ну, реально зараз набагато про менше. Що думають музиканти? Набагато менше ну, конкретно в мене там, якоїсь медіаактивності, ніж це було раніше до карантину, да? і через це кожне інтерв'ю це. Такий момент, коли з тебе як знаєте, з сказково горщика вари, починає виливатися якісь непильні речі. Тому а, за це прошу вибачення, але не, все а, правди не сховаєш. Тому що якраз цікаво, чим займаєтеся на карантині. Що робите? І ми вже говорили про те, що у вас є певні активності, вже у вас є ось ендорфіни, вийшли, у вас є певні колаборації. А ми взагалі багато зробили, тому що ну коли нічого крім музики не вмієш і маєш стільки часу, робиш її. Мені ще пощастило побудувати колись. Власному будинку студію, і через це я маю можливість просто спуститися в підвал, в підвал і там собі займатися улюбленими справами. Ось. І коли 12 березня, коли почався карантин, ми грали концерт. У нас була приватна вечірка. Нам прямо на саундчек приїхали люди сказали, все кінець. Тобто їм зателефонували там з хед-офісу і. Виходимо. Це, да? це був для нас старт да, карантину прямо на сцені. У нас я навіть тоді постив відео в інстаграмі, де ми я сказав на камеру, ну, саундчеку нам. Нас попросили, але зараз ми для вас просто зіграємо пісню. Ми зіграли пісню і із концертів не давали певний час. Ось. А і ми з сином поїхали в Буковель тоді одразу. Ну, ще ж ніхто не міг навіть уявити, що будуть такі жорсткі норми, і буде така і так серйозна набуло. хвиля. Да. Ми поїхали в Буковель. Я вам скажу, я взагалі обожнюю Буковель. Ми там часто катаємось, відпочиваємо. І ну, щороку я маю на увазі. Ось, і нам вдалося з сином оселитись ну вперше в житті, ну настільки близько до траси, настільки. Класному місці, і ми почали кататись. І в той день наш мер Києва Кличко вийшов в ефір і теж зробив таку достатньо невизначену заяву, в якій прозвучало одне речення, що можливо перекриємо в'їзд на Київ. От, і мені я стояв на горі, мені дружина телефонує просто одразу, знаєте, і така. Виїжджайте додому! Перекриють вістки! Mm -hmm. Залишитися реально. в Буковині!» Я Лева десь хапаю. Ми з ним, коли китаємось, у нас такі рація вдвох, щоб ми могли швидко переговаритись. Я його там на якійсь іншій горі, я його там зловив. Ми з ним здаємо цей просто офігенний номер. Ось, і їдемо, і їдемо на Київ. І так почався для нас карантин, трохи хаотично. І потім, коли я зрозумів, що... В принципі, нічого певний час не буде. Я просто спустився в підвал і записав там альбом. Альбом, який називається Заброшка. Угу. Він вийшов в результаті в травні, і це не був запланований реліз. Це був скоріше такий вихід певний з піке. Ну, був час, Ось, і якраз як да. можна було. і було бажання, були пісні і. Це такі, ну він достатньо рефлексійний, але при цьому житі дуже все одно вийшов. І рекомендую вам, до речі, послухати. Якщо ще не слухати. Ми його слухали. От так. я ми видали заброшку, яку я записав власноруч у себе в студії. Без тоф у вас влітку теж ми видали без тоф, тому що ну це назрівало давно. Ось, а зараз вийшов трек з Джамалу, який називається «Ендерфіни». І ця, ця історія теж сталася через карантин, і ми записали пісню фактично повністю дистанційно, але вже зараз займаючи кліп. Почалась там більше спілкуватися, і видаємо я і її вже в більш такому відкритому медіапросторі. Хотіла вас запитати про ці ваші колаборації, які у вас часто бувають з різними артистами, uh -huh. колегами там з Джамалою, з хливніком, там з Аліною Паш ви як підбираєте, які у вас критерії, тому що ну не завжди от якось не з кожним можна відчути і так комфортно заспівати. У вас це як? Ви абсолютно праві в тому, що в мене, ви знаєте, в мене там в Шухляді вдома є декілька невиданих дуетів, які, вірогідніше за все, не вийдуть ніколи з різних причин. Перша завжди причина це час. А люди, які хочуть щось робити разом, вони мають знаходитись на певній хвилі разом. І для них відчуття часу, відчуття себе у часі має співпадати. Як це пояснити? Їх погляд на життя в цей певний час історії має співпадати. Угу. Ось, і буває таке, що ви там притнулись, записали якісь трек, але потім ці погляди розійшлися. Ось, і, і, і цей трек не виходить просто через те, що тепер а ця людина, наприклад, там пішла абсолютно в інший напрямок, а я залишився на цьому ж самому да, шляху. І такі треки теж є. Але здебільшого, це музика в першу чергу. Слухайте, це було б шкода. Раптом, якраз, це такий якийсь класний такий матеріал був би, і що його не показати людям. А можливо, воно колись і зростеться. Розумієте? ну, ем, Люди, мабуть, не уявляють, скільки музики взагалі не доходить до людей. У кожного автора є дуже багато різної роботи, яка ніколи не видається. Кожен альбом це 30-40 треків, з яких ти потім обираєш 10. І я намагаюся все ж таки видавати те, що найбільш актуально для е, сьогоднішнього мене і аудиторії піанобою, яка називає себе Piano Фемелі. Тобто, звичайно, я не роблю між ними там опроси, якісь там чи тести, але я відчуваю ситуацію. Для того, щоб рухатись все ж таки в унісон з часом, з країною, з планетою, тому що музика це така річ, яка дуже відображає дух часу. Ось. І, от зеліною Паш, наприклад, ми тоді опинилися прям класно на одній хвилі, але все ж таки музика була. Найважливішою. Я просто почув її голос в пісні. Буквально. Я відчув, що вона зі тут дуже круто, перша леді? Mm -hmm. круто прозвучить. Ось, а, наприклад, пісня Цілуй мене, яку ми записали з Сашою Корягіною, «Also known as shy». це була її ініціативи. Ми познайомились на X-Factor, я тоді її підтримав. Вона дуже-дуже дуже хвилювалась на своєму виступі, і там її трохи залякали інші судді, а я щось хороше сказав, і вона це запам'ятала. І надіслала мені пісню, я сказав окей, давай, давай зробимо разом. І це її пісня, в яку я дописав другий куплет. І, А з Джамало це була її ініціатива. А, а мали це ініціатива, да. Вона мені надіслала демку. Ось демка зрезонувала в мені, написав там через певний час іншу частину. Тобто воно буває дуже прізно. «Етажи» — а це моя пісня і моя ініціатива. Андрій почув пісню Хливнюк. І дуже круто відчув і увірвався з другим куплетом. Тобто, фіти вони стаються у нас не бізнесовим чином, вони стаються. В той час і таким чином, як вони мають статись, але о, вже 10 є. Я думаю, що буде альбом дуетів незабаром. О круто. Да. Ну у вас багато найбільше мені здається поправити, можливо, якщо ні з Джамалою і з хливніком. Очевидно, десь у вас сходяться і погляди, якісь такі цінності. От мені цікаво, хто люди вашої системи координат, вашої системи цінностей, з ким вам комфортно, з ким от у вас ці всі критерії, погляди, з ким вам легко розкритися і працювати. Почали говорити в попередній частині про кола. Бо рації у вас дуже класна композиція. Пісня злива з Хливнюком і з Джамалою. Є інші окремі цікаво, хто ваші ці люди, з ким вам комфортно. Відповідно, цікаво дізнатися вашу систему цінностей, Такі пріоритетні речі знаєте, пісня злива це взагалі виключення зі всіх правил, тому що а, тоді було неважливо. Чи ми на одній хвилі з Андрієм Хлебніком і із Джамалою, чи ні. Андрій просто написав ну, геніальний, на мою думку, текст. Ось і зателефонував мені, і запропонував написати музику до нього. Ми зустрілись, і потім він почув там голос Джамали, і все так склалося. Тобто, це все ж таки той випадок, і так буває рідко, але буває. Коли... Е Сама поезія або сама музика направляє вже там всіх інших людей, які приймають участь у проєкті. Але взагалі, ну я, я намагаюся триматись людей, які скажуть правду у вічі, які збагачують мене, які не маніпулюють мною. Мені здається, це важливо. І людей, з якими можуть, може бути контакт, взаємодія. Взагалі вірю, що все побудоване на взаємодії, і прагну її, як можу. У всьому, і а, саме такі люди, тобі, саме таких людей хочеться бачити навколо і робити з ними речі. Люди, які вас збагачують. це які mm -hmm. люди, що у них є таке, що вас збагачує? Що саме вас збагачує? А, ну, це люди, які щось вміють робити краще, ніж я. А, яким я можу а, до яких можу прислухатись як людина і як музикант. Тобто. Це не означає, що я можу з якимось там, знаєте, козлом записати пісню, просто тому що він геніальний музикант. Такого чомусь теж не буває. Ось. Але тим не менше, є ж люди не здогадуються, що в принципі, людина, яку артиста, да, якого ви знаєте, і думаєте, що знаєте, ви можете насправді знати його якусь версію, яку для вас змонтували, mm -hmm. подали. Змаркетували, да. І що він за людина, ви можете абсолютно не знати. І це і вже викривається тоді. потім. Да, такі і приємні, і неприємні. Ось, і все розкривається лише тоді, коли ми в одній кімнаті з цією людиною опинилися, і тоді вже зрозуміло ху ху. Ось, і це стосується і людської, і музичної справи. Тому, звичайно, я можу говорити лише про людей, з якими я якісь речі серйозні робив, і, яких, і людей, які стали частиною мого життя по справжньому. А ви мені сказали перед тим, як ми почали вести програму, що вас дуже збагачує ваша дружина. Це правда. І що вам часто достатньо цього спілкування. І от цікаво, люди на карантині часто починають. Е Ну також засмучуватися, якось западати з цього тонусу, виходити якась така стагнація. Що ви робите, щоб тримати себе в тонусі, щоб цей мозок якось теж не був в цій стагнації? Як ви себе от і вдома збагачуєте, що ви слухаєте? Що ви читаєте, як ви себе насичуєте? Мені важко було спочатку дуже, тому що я дуже заточена на результат і на конструктив людина. Я все життя щось роблю, і мені дуже важко нічого не робити. І через те я почав спочатку без концертів робити якісь там. Вдома речі руками придбав собі а, Лобзік, бензопілу, а, якісь ці. А, як вони... Отвертки, якісь, викрутки. Викрутки, да, ага. яких вдома ніколи не було. А, і перший час просто в саду там, нам пощастило, в якийсь момент побудувати там у нас будинок, біля якого є малесенький такий котежний сад. ось. І це дало можливість все ж таки не зійти з розуму, і багато часу ми проводили назовні. Ось. Але да, і через цей конструктив постійно шукаєш собі якісь справи. Ми там стартували декілька проєктів, і а, був момент, коли ми а, дали згоду на те, щоб заспівати Queen. А, це було теж у травні. А, ми для а, дня присвяченого свідомості, до речі. Суспільною щодо ВІЛ інфекції готували цілий концерт Queen. З моїм сином і сестрою. Тобто, це був такий концерт, в якому були лише люди з прізвищем Шуров. Mm -hmm. І це дуже такий виклик був великий. Ми два тижні лише його репетували, і він, до речі, є в YouTube на моєму каналі. І це був такий теж, ну, розумієте, співати Queen це дуже складно. Фредді Меркері все ж таки видатний дуже вокаліст і дуже видатна група. Тобто, на карантині в нас було багато викликів, як це не дивно. Хоча не було. Звичної роботи, там, композиторської або концертної. Ну коли б ще ви таке зробили, так? То якісь гастролі турили, а тут така можливість? Queen без шансів, тому що реально це два тижні репетиції. А за останні три чи чотири роки в мене не те, що два тижні репетиції не було. В мене не було там більше, ніж п'ять днів на відпочинок з родиною. Тому так, карантин, бачите, приніс свої теж плюси і плоди. Я е, е, читала в пості вашої дружини, що вже рік пройшов, як кудись не вилітали за кордон, але багато да. їздили по Україні. Ну, бачите, багато. не було би щастя, да, як це кажуть, ну ви знаєте, що я по Україні багато їжу вже і без того десятиріччя просто да ну це мати формат. мабуть. я в 18 років по суті почав вистрілювати. І а, правда, ми що ми для себе відкрили останнім часом? Так цей, цей регіон, а, південніше Києва ніколи раніше там не були. Те, що називається Васильківські Карпати. Якщо ви чули. Mm -mm. Цікаво? Хоча була в Карпатах за Карпатів, багато не бакулу, не так, є, Там, і є, так є далі. є серія ярів дуже красивих а, в районі Василькова на півдні Києва, а, які м, знаходяться знаєте, в рельєфі, через це їх, не видно майже зовні, але коли до них підходиш, спускаєш, спускаєшся туди, то відчуття, ніби ти у Карпатах таких маленьких. І це дуже близько до Києва. Це дуже красива така екологічна зона. Якщо ви туди, шановні люди, поїдете, дуже прошу вас там не лишати артефактів вашого там перебування. Ось, але ми, до речі, там зняли кліп з жмалою, Саме там. Тобто, це місце ми не нещодавно відкрили для себе і вирішили його зафіксувати у кліпі теж. Це стало локацією нашого відео. Круто. От ви відкрили в цьому році через карантин, тому що просто почали виїжджати в різні буки. З'їздили в Чорнобиль вперше, теж з'їздили на південь, з'їздили в Канів і так далі. Так далі. Тому теж круто. До речі, сьогодні, налаштовуючись на бесіду з вами, послухала Земфіру. Там в Лондоні був концерт, де вона вас також запросила на сцену, сказала, що ви її улюблений музикант. Ви зараз якось підтримуєте стосунки, спілкуєтесь? До речі, там Ми, до речі, там опинились з сином. Це серія крутих співподінь. Взагалі я вірю, що ми впев... до певної міри все ж таки в якусь матрицю. Завантаження, тому що ну, забагато співподій стається таких, які нас виносять, а, до місць, куди ми ніколи не потрапили. Ось і в мене був тоді в тому році через зйомки в X-Factory, лише коротенький такий а, чотириденний а, а, чотириденна пауза у графіку, і ми з сином полетіли фактично так спонтанно до Лондона, на чотири дні, тому що син цікавився тоді гра графіті графіті. Uh -huh. І слухав Massive Attack, слухав Oasis, анг англійську музику Британу. Британську музику. Англійську музику британську. Uh -huh. Ну, коротше, ви зрозуміли, про що. Uh -huh. Ось. І, а, і в ж в в не їздили концерт. там, де батьківщина е Бенксім. Брісель, Бенксі. uh -huh. ні, ще не їздили в Брістель, але плануємо, коли. Uh -huh. okay. Кордони відкриють. Ось, і у Земфіри був концерт у дуже культовому залі, який називається Брикстон Academy. І, і ми просто зрозуміли, що це воно, і пішли на концерт, і вона витягла на сцену а, мене з залу, це був теж незапланований, абсолютно спонтанний а, такий хід. І потім і Левко теж опинився на сцені. І потім все сталося таким чином, що а, концерт розтянувся. Ну, тому що після того, як ми з нею зіграли пісню, ми розбиваємося, сказала: все, лишайся. Ну окей граємо. А в неї британські тоді були музиканти, які, знаєте, в них все чітко розплановано, все відрепетовано. Ось, і, і зал до певної години має бути там звільнений. Ну, це, в Англії працюють закони, це там трошки інша ситуація, mm -hmm. є контракти. Ось, а ми з нею просто почали, як колись там трошки раніше, коли робила разом альбом альбом Спасіба. Просто грати, імпровізувати і там всі були в шоці. Тобто, ці музиканти так дивилися, що відбувається. Прибігли там люди, які кричали, що треба якось вже там вирулювати назад в конструктивне русло. Тобто, це завжди приємно, коли ти з зі своєю людиною перетинаєшся таким чином. Зараз, звичайно, ми ну ми не спілкуємось. Ми там обмінюємося листами час від часу, тому що вже дуже давно я не, я не їжджу до Російської Федерації вона не приїздить до України. І... Для вас це важливий момент, те, що ви не їздите в Москву, там вже все таки великий ринок? Ну це дуже давно. Це сталося ще в 2014 році, і і так, ми останній концерт в Росії дали в березні 14-го року, і після того туди не їздимо весь цей час. Тому це настільки вже закрите для мене питання. Ну ні, це вже давно не важливо. А коли свого часу вам не пропонували залишитися? От коли ви ще з Земфірою працювали? Що ви потім повернулись в Україну? А мені багато де пропонували залишитися і в Америці, і у Франції я міг залишитися свого часу, і звичайно в Росії, тому що ну в якийсь момент у мене там було дуже багато справ. Я робив спектаклі для театру «Современник», Я робив достатньо великі проекти пов'язані з модою, і у Росії, і в Україні. В той час, але мені ніколи не хотілося, от чесно, можливо, щось зміниться, я не знаю коли, але поки що абсолютно не було ніколи бажання в принципі поїхати звідси, не було бажання стартувати щось в країнах, де це все є. Розумієте, Україна це країна дуже молода, і в ній через оці всі якісь. Фантастичні пертурбації і складнощі, і революції, і все, що з нами відбувається. А, щось хороше не має часу дуже часто розвитись як слід. Через це в нас навіть культура і музика вона рухається такими, знаєте, хаотично, і дуже, І у нас дуже багато людей, які хочуть її зрушити з місця, які роблять там серйозні речі. Але потрібен час для того, щоб у свідомості людей це закріпилося як щось хороше. Тому що наші люди ще, завдячуючи в лапках Радянському Союзу, дуже не, не люблять все нове, дуже важко в них заходить щось незвичне для них. В принципі, для ну, фраза: в нас так тут не роблять в будь-якій сфері, це знаєте, це такий лейтмотив життя в цій країні. І ти доводиш їм, що ні, роблять, роблять. І лише після цього вони якось поступово починають на твою сторону схилятись. Але через це. В нас все одно, що музика, що кіно все у зрадковому стані. І ну хто ж хтось має розвивати це, хтось має дочекатись все ж таки якогось там не знаю ренесансу цього, про який всі говорять так часто. Тобто, вам це цікавіше, а, ніж жити в ситі Європі, в Штатах, де ви теж жили? Мені цікаво, да. Я роблю дистанційно проекти із французами, і з американцями. Працюю там над кіно, над роблю там фешн проекти, ось театральні проекти. Але мені, як композитору, як, як артисту, звичайно. Дуже хочеться все ж таки бути частиною цього розвитку і подивитися, коли це все заведе. Дмитро Шуров, музикант mm -hmm. в нашій студії. У вас на футболці написано Я тебе не проміняю, слова з пісні Родіна. Да? Да? А у вас є ще варіант українською, yeah. який так дуже чіпляє. Це, так, це варіант, до якого текст написав не я. Це приклад і версія а, а, шкільної вчительки, якою звати Катерина Галенко. Вона з міста. А, з міста Лисичанськ, і вона це теж така історія з цікавого. А давайте а, ви нам її розкажете давайте. після невеличкої okay. перерви. Okay. І зупинилися на вітчизні, на да. українському а, варіанті. Так, Тобто пісня Родіна, яка написана взагалі у 2012 році, а вона. М... Ви чому її Т... тоді написали? Що? Важко Про що? Важко сказати, це взагалі це одна з пісень, яку я, мені важко пояснити, тому що це той випадок, коли ти просто пишеш. і... Несвідомо це робиш. Це не... Я не готувався до неї. В мене взагалі тоді був абсолютно інший план, інші пісні. Але якось воно написалося, мабуть, якісь глибоко всередині речі, які накопичуються за життя. Можливо, це навіть речі, які туди, знаєте, пролазять з якихось попередніх поколінь. Бувають такі пісні, не часто, але бувають. І вона це пісня про щось таке, знаєте, дуже сокровенне, що е, жодна людина не зможе зрадити всередині себе для когось, це там його батьківщина, для когось це там відношення до коханої жінки. Е, Потрібно підкреслити. Mm -hmm. Мами, доньки, кожен виборани, да, mm -hmm. або там улюбленого піаніно. Але я вважаю, що в кожної людини, яка там себе не втратила, є такі речі. І про це ця пісня. А і я назвав а саме через це я назвав її Родина, хоча у пісні немає слова Родина. Але потім через певний час вона зовсім інакше зазвичай. І потім вона візуалізувалася в людей, тому що ми власні очі побачили багато з того, про що в ній співається. Хоча, хоча а, тоді, на той момент, я. Просто через це намагався передати цей гострий, гострий градус а, цієї емоції. А, і а, вона стала такою драматичною. Ну, вона, вона отримала весь цей драматизм, якого в ній навіть можливо і не було спочатку, через все, що далі відбулося. Ось. Але а, потім, у 2015 році, коли вже, а, коли вже були воєнні дії, була була війна. Мені раптом надійшов лист від цієї жінки, яка на власні очі бачила, бачила там бомби, бачила бомбування, яка працювала в школі, яка там дітей виводила зі школи, вибігали вони. І вона написала цей текст. І в ньому трішечки, звичайно, інший кут. Це вже текст так. людини, яка. Це такий художній переклад трішки інший. Це художній переклад, і це переклад людини, яка. Відчула на собі не лише хороші часи своєї країни, але й погані, і була в епіцентрі. І я не зміг надати цьому ходу. Тобто, ми тоді просто вирішили зробити окрему версію. Ми записали її з оркестром, оркестрову версію. Вона абсолютно інакше звучить. І а, а, вона, до речі, нещодавно теж вийшла, на речі, в цифровий простір а, всередині бустофа, який ми видали. І а, це якісь теж такі окрема, окрема вже окрема історія, окрема пісня. А ви в яких випадках пишете російською, а в яких українською? Тому що у вас багато і україномовних теж. Дефі десь 50-50 зараз. Да. А за яких мов? За яких обставин? Чому одна пісня російською пишеться, а інша українською? Знаєте, це якийсь Ви ж російськомовний? А я, я українсько-російсько-англо-франкомовний. Бо я дивлюся, що пости останнім часом в Фейсбуці ви пишете українською. Зробити експертизу. Я вам точно і дуже не вам скажу. дуже приємно. Я, я, я не дуже задумуюсь над цим питанням, а саме щодо пустів. Щодо пісень, ну тобто, розумієте, я, я з Вінниці, угу. і в Вінниці всі говорили або російською, або, або, або на суржику. Мені дуже пощастило, що в мене була, була бабушка Ніна, яка. Uh, прекрасно спілкувалися українською, вони співали з дідусем українські пісні, і співа... до речі, співали пісні, про які зараз ніхто навіть не знає. Це були такі uh, дуже старовинні пісні. Вони за столом, знаєте, не, не під чарку, коли всі весело, а просто от в якийсь момент починали співати у, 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 на два голоси. Uh, знаєте, коли ви послухаєте там Тріо Маренич, наприклад, uh -huh. uh, ти диву даєшся, наскільки це точно зінтоновано, наскільки це ну якось. А в червоній дуже, руті, дуже руті, коли теж троє співають, пам'ятаєте цей відомий Тріо теж чоловіків? Наживо ви маєте на увазі? Да? Так. Цю угу. Ну так, да, тобто мені пощастило через музику, принаймні, чути українську мову, і декілька платівок в мене до сих пір є там від неї. Ось, але я українську по справжньому вже почав. Чути лише коли з'явився піанобой, тому що я почав просто їздити по всій країні вже як сольний виконавець, роздавати там інтерв'ю, зніматись і спілкуватись з людьми більше. І я якось дуже швидко. Uh, мені стало легко мені взагалі українською спілкуватися достатньо легко. Тобто я просто перемикаю в голові тумблер uh, з українською на української на англійську і українську теж досить гармонійні. Да, і до чого я веду і Украї... але українською пишу про романтику кохання. Нічого не можу з собою зробити. От якщо, якщо uh, українською Українською чомусь пишу лише лірику, да. тобто в мене не зовсім дивіться. А є ж те, що тебе не вбиває, робить тебе сильніше. Це правда, да. Але ну це теж. Uh, ну, мені здається, що це теж не, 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 не така і соціальна, це життєва пісня. Це... Я маю на увазі, що коли якась соціалка з мене пре, то чомусь здебільшого російською. Або коли, наприклад, пісня Ведьма це достатньо гостра, така іронічна пісня. От туди чомусь теж російська. А от українською хочеться співати. Кохання. Про, про кохання, про полуничне небо, яке накриває mm -hmm. нас, про те, що ми з тобою на вершині, про те, що. Жінка, яка тримає дзен. Да, жінка, яка тримає дзен. До речі, цю фразу я написав, проїжджаючи через зенбуддиський храм на Шриланці, стояв на останній сходинці потягу на великій швидкості, там можна не закривати двері на Шри-Ланці і в Індії теж ось, і в мене не було цієї останньої, останньої рядка, і я проїжджав, і мені просто жінка катерамедзе. Клас. Да. Тому, Круто. бачите, це ситуативна дуже річ, оскільки я і моя вся родина, ми спілкуємося трьома мовами. Пишеться трьома мовами. Цікаво, знаєте про що ще хотіла поговорити? На жаль, остання частина так вже якось мало часу залишається. Е, буквально пару днів тому була презентація, і, окрема про конференції на радіон В Жадани Собаки. Угу. Його пісня про Вову чули? Не чув. Ну, значить, це така гострополітична пісня. Політична середа там є такі слова. Ну, я подумала, що це, мабуть, некоректно в інтерв'ю з вами включати іншого співака, слухати її, і так далі. Ми є... так ледве з вами вписуємося у в час, час це Дуже правда, швидко да. Да. там є угу. такі, які от у нього дуже теж приставучі слова. Бувай ми здорова, моя чорноброва. Вова купує квиток до Ростова. Вчора ще була у нас священна корова. Нині Вова пензлює до Ростова. Угу. Зрозуміло, да? ну і там є різні теж моменти. Був би цирк, клоуни знайдуться. Самі тепер не знають ридати чи радіти. Ніхто не знав, що я так буду тупити і в такому дусі там куплети. І ось про що до чого веду? Жадан свободо слова в країні, це прекрасно. Окей. Угу. Жадан казав, що зараз не вистачає пісень таких суспільно політичних, суспільно розуміючих ті, які відповідають тому, що відбувається в країні. Що зараз як такий прошарок, ну він дуже слабенький, цього не вистачає. Є зараз багато військових пісень. Раніше це було, а зараз такого мало пишуть. Ваші відчуття. Про що вам хочеться писати? Та я можу прокоментувати. Розумієте, зараз взагалі більшість якихось культурних речей вимирає, починаючи з музики, і до книжок. до... Там, в принципі, всіх видів культури через те, що ми живемо в дуже насиченому інформаційному просторі, і в нас щодня якісь такі новини, які просто не можна не прочитати, і дуже багато нам вже не потрібно більше ходити в театр, тому що достатньо серчів різних, достатньо театральних є на ТВ і на радіо. Нам не потрібно розуміти про що, і через це взагалі вибір робити речі хайпові. Тобто про те, що відбувається в країні, да? особливо після того, як воно вже відбулося, це вибір популістичний дуже. І це на мою це, це мені на мою думку, це е, звичайно, це вибір кожного там кожного автора і кожної людини, яка пише, яка відчуває там якісь там події в країні. Але мені здається, що цього не то, що не те, що недостатньо, цього більш ніж достатньо. Більш ніж достатньо деструктиву, в принципі, зараз в інфопросторі, а які люди хавають, і він їх заплутує. Він відбиває в них взагалі бажання думати своєю головою. Слухайте, Ну не завжди ж хавають, да інколи а, людей це настільки болить, що воно в них проривається і вони про це пишуть. Слухайте, їм не подобається те, що відбувається. Вони я, ж теж мають право. Кажу, про це сказати. Я Кожен автор має право писати. Ви мене спитали, а як я відношуся до а, соціальних актуальних да в uh -huh. культурі там. Гострополітичне, гостро як це називає, Жадан. Все гострополітичне, таке ж швидкоплинне, як і політика. Розумієте, музика була є і буде. А політика в нас змінюється щороку, хоча повертаються ніби ті самі обличчя, як в Індії, знаєте, коли вибори всі в обличчі ма завішено все. Але все це дуже швидкоплинне і. Що саме там відбувається, ми не знаємо. Ми не знаємо причин багатьох ігор. Ми ж не ми ж нам не знаходимось всередині. І через це мені... ми можемо говорити про свої відчуття. Буду, те, що да, ми... буду говорити для себе. Кожен обирає різний спосіб сказати про це. Але мені не цікаво коментувати настільки прямо в музиці, в тому, чим я займаюсь. Речі, які настільки швидкоплинні, і про які і так просто з кожної праски говорять. Мені, Слухайте, цікаво, ну, зливу, мені цікаво ви, робити що речі... після Майдану, і це було дуже красномовно, і це теж було про Що саме? Су... Що саме? Зливу, зливу, коли ви записали злива... це про резонансні суспільні події. Так, злива, це був один з треків, який дійсно а, написаний, а, мабуть, найкрутішим поетом України Андрієм Хловніком, про всі відчуття, які він бачив на власні очі, як вже. Слідство да, того, що сталося, це був такий а, ну результат вже. Я тут зливу не став би абсолютно навіть близько ставити в один рядок з сотнями пісень, які випустили. Лише мертвий не випустив пісню, знаєте про про революцію тоді вже після розумієте, або там про, про, про бойові дії, або про якісь там виср про, про політику. Це популізм. А це те, що люди роблять, для того, щоб їхнє ім'я стало краще відомо. І ці, речі так, Завжди? і ці речі так само коротко живуть, як коротко живуть ці події. На жаль. А є речі, які важливіші, і це конструктив, наприклад. Це бажання людей. Зрозуміти один одного. Бажання все ж таки створювати щось в цій країні. І для цього мені здається, що. А те, що чіпляє, коли поїхав, побачив на війну, то як про це не написати? Хіба це є якийсь популізм? Сорі, відрефлексую. А, так, це популізм, тому що я теж читаю новини, я теж їх через себе пропускаю. Але це не означає, що я як працівник новин. При всі повазі, вибачте, це не про вас, це я про радіо, взагалі. Як працівник новин, або працівник там якоїсь преси, маю просто розповідати новини в пісні через призму моїх почуттів. Ну мені здається, що так, свобода слова, так, кожен робить те, що хоче. Мають бути і радикальні люди, і м'які люди, і сучасні люди, і лоскудні люди. І вони мають всі робити музику. Але мені здається, що це деструктив. Так, почула, я би ще з вами поговорила, але вона залишається пару хвилин, і це остання Ми частина. На да. цілу частину. Але Йохан, теж цікавий момент, знаєте, ну, тому да. що це зараз відбувається, і зараз про це теж говорять ну, такі лідери думок, як Жадан, теж і про це а, цікаво було поговорити. Мені здається, і ваша думка да, мені була. Мені цікава. здається, що людям, коли вони слухають а, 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 музику або читають новини, або а, людям слід все ж таки задумуватись про те, що. Що є причиною, і що є слідством, і що а, коли виходять твори, все ж таки, І просто відсіювати якісь там чесні речі. А я вважаю, що Ждан робить ці речі, ці речі чесно. Тобто, це все ж таки він завжди таки був. Це не та людина, яка, знаєте, виникла uh -huh. ні звідки. Uh -huh. Ось. Але є багато інших, і е, мені здається, що. Людям слід все ж таки перед тим як знаєте, с їсти все за чисту монету, як люди в нас часто люблять робити? Все ж таки, аналізувати включити. критично, аналізувати політиків, музикантів. Окей, всіх давайте аналізувати. про хіфоші вже півтори хвилини залишається. Давайте, давайте. Чому ви підтримали це вперше в Україні? Ви з сином Левом підтримали цей рух хіфоші? Нагадаю, що такий рух солідарності за гендерну рівність. Так чому воно вам відгукнулося і ви вирішили теж стати Гендерне рівноправ'я? Тому що ну, рівності не може бути, повної рівності не буває. А це все ж таки рух я, за гендернорів. Я, я читаю визначення хіфоші uh -huh. українською, Він за неї, так як вони це називають, так як це офіційно uh, визначено, uh -huh. рух солідарності за гендерну рівність від оон жінки. Міжнародна кампанія з досягнення гендерної рівності та захисту прав жінок. Ну, окей, це можна називати, в принципі, і так, але я, як людина, яка все ж таки в матеріалі. І uh -huh. а, коли запускався проект, ми з сином а, приймали участь. А, і у зустрічах і літали в Нью-Йорк на конференцію, де, де був з'їзд всіх а, амбасадорів. А, там були люди, які починали цей рух. Там, наприклад, той же там, президент Ісландії, і а, актори знамениті різні діячі. І насправді головною частиною, головною суттю цього проєкту є. Рівноправ'я, особливо у побутових і у робочих моментах, тобто а, тому, що повної рівності між чоловіками і жінками ніколи не буде. Це різні фізіологічно-емоційно створіння. Але маємо, маємо жити у рівноправному світі, і це побутові речі. Для цього не треба, знаєте, ходити. Мені, як амбасадору, не треба ходити і роздавати там якісь спічі або когось в чомусь ми там. Знялися в вірусному а, ролику. Теж добре. Це ми зробили да, для запуску, але в принципі моя функція полягає в тому, щоб на власному прикладі показувати людям. Тим, що ну не може жінка на, самій, на такій самій роботі отримувати меншу зарплатню. Це дискримінація. Це дискримінація, Треба підіймати теми і побутового насильства, і треба просто. В житті реалізовувати ці речі. Наприклад, мені, мені мене, мене тоді а, так з... час Дмитр, вийшов, да? да, Окей, sorry. Я просто можу довго розповідати. У а, нас загальний і... хронометраж 44 хвилини, але в мене таке відчуття, що пройшло хвилин 15, і є ще про що поговорити годину є, півтори. Да. Тому треба буде ще зустрітися. На сам кінець буквально коротко угу. від вас. Побажання слухачам Радіо. Я хочу побажати всім слухачам НВ, а, триматись людей, які. Їх збагачують, які є їм близькими, і які їх стабілізують і дають їм фундамент для того, щоб розвиватись далі. Тому що мені здається, що важливіше, ніж за них нічого немає. А Особі. так все інше у вас буде все. І добре. приходьте на концерти, так? Да? Так, да, до речі, приходьте на концерт 29 вересня на терасі, згідно всіх норм, піанобой, грає альбом Заброшка. У трасі де дванадцять місто Київ. Окей, все Дмитро Шуров, Шура український... в Україні вже одно не буде. так що Декше Але, але принаймні не концерти. Ще є Дмитро Шуров, український музикант. Сьогодні був гостем нашої програми. Дякую всім, хто нас дивився і слухав. В студії працювали Лона Довгань, авторка і ведуча цієї програми. Радіо Радіонве дізнайся нове.